Повертаємось до обговорення ситуації навколо перевиборів Верховної Ради. Як вплине на якість нового парламенту той факт, що залишилася стара система виборів із мажоритаркою? Це питання для наших гостей Альони Шкрум, депутатки від «Батьківщини», та Андрія Іллєнка, представника «Свободи». Я вас вітаю, дякую, що ви знайшли час і приєдналися до нашої програми. Пане Андрію, ну я ж не помиляюся, вас обрали до Верховної Ради за мажоритаркою. Але дуже багато політиків і експертів називають її просто розплідником корупції. Як ви вважаєте, чи може бути від мажоритарки користь все ж таки? Ви маєте рацію, я дійсно обраний на мажоритарному окрузі два рази підряд в місті Києві, Троєщина, Лісовий масив, Воскресенка, Биківня. Але я належу до того невеликого, я б сказав би, мізерного числа мажоритарників, серед них всі, до речі, свободівці, які теж є всі зараз мажоритарники в цій Верховній Раді. І я завжди казав, і це була позиція нашої політичної сили, що ми вважаємо, що мажоритарка – це проблема. Що пройти по мажоритарці людині без грошей, без адмінресурсу, без якихось феодальних цих всіх речей – це, скоріше, виняток, ніж правило. Зазвичай по-іншому відбувається. І місто Київ, зокрема, це теж певний виняток загальної ситуації. Я вас переб'ю, просто доповню, що вам велика шана за те, що ви, як мажоритарник, один з небагатьох мажоритарників, голосували за скасування цієї мажоритарки. Продовжуйте. Так, і, власне, ви маєте рацію. Звичайно, стратегічна мета, яка була завжди і яку ми підтримуємо, яка була зобов'язанням цього парламенту, яке він так і не виконав. Це було навіть в коаліційній угоді записано, яка так і не була виконана. Про те, щоб змінити виборчу систему і зробити пропорційну систему з відкритими списками, щоб людина могла обирати і партію, і конкретну людину в цій партії, щоб не було монополії на формування списку, щоб людина могла впливати на місце в списку. І, власне, на жаль, цього не сталося. Хоч це, зокрема, обіцяв і Володимир Зеленський, не обіцяв, закликав під час свого виступу з трибуни під час інаугурації, був запропонований компромісний варіант, де 100% пропорційна система без відкритих списків, але з пониженим бар'єром до 3%. Ми голосували за це не тому, що це хороша і ідеальна виборча система, але принаймні це краще, ніж те, що є зараз. Оця стара система Януковича. І, на жаль, вона не пройшла. Це рішення не пройшло, навіть не було включено в порядок денний сесії. І це велика ганьба для цього скликання парламенту, що за 5 років так і не змогли цього зробити. І підемо на ці вибори за старою виборчою системою. Але будемо йти і все одно будемо перемагати. Бо навіть по цій старій системі не маємо права пропустити корупціонерів, котів в мішку і ревеншистів. Альона, а ваше бачення? Чому депутати навіть розглядати питання не захотіли про скасування мажоритарки? Ну, тому що політичні інтереси для багатьох, на жаль, партій у парламенті стоять вище, ніж державні інтереси. Я вважаю, що для країни 100% було б правильно скасувати цю корумповану зараз олігархічну мажоритарку. І я пишаюся тим, що, наприклад, всі мажоритарщики фракції «Батьківщина», так само, як Андрій, проголосували за скасування мажоритарки. Насправді, в програмі президента, вже екс-президента Порошенка, це стояло одним з викликів скасувати мажоритарку. В програмі БПП це стояло, в програмі Народного фронту це стояло. Вони не дали майже жодного голосу. Загалом проголосували за цей компромісний варіант від Зеленського про скасування мажоритарки 92 депутата. Як багато представників уже колишньої влади зможе через цю мажоритарку переобратися і війти до нового парламенту? Це залежить точно від людей і від того, як ми зможемо доносити ці речі, але я вважаю, що достатньо багато, на жаль. Тому що якраз з великими грошима одіозні персонажі їх не беруть у список і вони йдуть по мажоритарці. І це величезна проблема. Цього можна було уникнути буквально 2 дні назад. Але, ну, ви знаєте, я думаю, що ще є у нас вікно можливостей. Завжди, коли змінюється влада і коли люди так сильно хочуть змін, це вікно можливостей є. Просто що показало оце голосування, да, де всього 92 депутати підтримали скасування корупційної мажоритарки. Ближче до тіла, що ж воно могло показати? Ближче до тіла. По-друге, це показало, що треба працювати над змінами. Не можна просто вкинути в парламент правильні речі і забути, і загубити їх там. Так не буває ні в політиці, ні в житті. Треба працювати над змінами, і треба це робити кожен день, і треба намагатися ці зміни протиснути, а не просто їх вкинути. Тут я сподіваюся, що пан Зеленський почує в тому числі нас, ну, і Юлію Володимирівну, яка намагається йому допомогти з цими речами. Я думаю, що це вікно можливостей швидко буде закриватися, нам треба його використати. Вважаєте, ну, крім Юлії Володимирівни та ще кількох лідерів фракцій, хто ще готовий допомогти чинному президенту? У мене в гостях сьогодні був новий представник президента у Верховній Раді, пан Стефанчук. Ну, не дуже він оптимістично відповідав на питання щодо можливої співпраці у наступні кілька місяців іще з чинним парламентом. От ви, пане Андрію, наприклад, ви готові підставити плече новому президенту, новій владі?
Я не готовий, знаєте, там сьогодні намагатися комусь сподобатися, це точно. Так, чи а вам цим не потрібно, ви знову йдете на мажоритарку, ми вас благословляємо на третій захід по мажоритарці. Дякую, люди вирішать. Я хотів би сказати, знаєте, таку річ. Я переконаний, що якщо будуть правильні пропозиції, які, зокрема, «Свобода» роками вимагала, і ці законопроекти, наші законопроекти, вони мої, в тому числі з іншими свободівцями, вони лежать в парламенті вже 5 років. Про скасування депутатської недоторканності, про відкликання депутата, про зміну виборчої системи, про реформу судової системи, багато чого іншого. Ми це говорили, це наші пропозиції, це ті пропозиції, які ми постійно вимагали зробити. І сьогодні, якщо це запропонує зробити Зеленський, да нам все одно, хто запропонує, ми за це будемо голосувати двома руками. Тому що це те, що сьогодні потребує українське суспільство, потребує зміни цієї політичної системи, яка є зараз. Щоб не мати оцей феодалізм, не мати оцю корупцію, а мати систему, яка чує людей, яка користується повагою і довірою людей. І тому, якщо будуть правильні пропозиції, ми будемо їх підтримувати. Якщо будуть пропозиції сумнівні, якщо будуть пропозиції, які будуть ставити національну безпеку під питання, як, наприклад, ідея так званого цього референдуму, незрозуміло про що, з Росією, то тут, звичайно, ми будемо проти. Ну, це вже зрозуміло. Пані Альоно, ходять активні чутки останнім часом у ЗМІ, що на майбутні парламентські перевибори ваша партія може піти у тандемі із Кличко. Кому вигідний більше цей союз, тут треба ще думати, як іде цей політично-шлюбний процес, якщо він іде, звичайно, і наскільки це правда? Ну, я тут не можу, на жаль, нічого прокоментувати, тому що я не веду ці перемовини. Угу. Я розумію, що ми готові спілкуватися з демократичними проєвропейськими партіями, але ну, чи це станеться, чи ні, це точно буде час, покаже. Але тут, розумієте, питання не в тому, щоб підтримувати нового президента. Питання в тому, щоб правильні речі допомогти зробити для країни. Я так само намагалася 101 днів Петра Олексійовича Порошенка, якого я точно не підтримую, допомогти зробити правильні речі. Новій владі хоч якісь зміни провести. Да. Зрозуміло. Дякую вам за те, що знайшли час. Альона Шкрум, Андрій Єлєнко відповідали на мої питання.